Привіт! Сьогоднішнє відео про те, як я намагався зловити щі на брехні. Він спіймав мене. Працювати будемо у звичайному чаті Cloud. Я одразу змінюю модель і обираю рівень маркувань Medium. Я прошу написати мені прибуткового експертного радника MQL5 для MetaTrader 5. Стратегія наступна. Прорив нічного діапазону на золоті, таймфрейм 15 хвилин. Необхідно взяти максимум і мінімум нічної сесії з 0 до 7 ранку. Коли це вікно закриється, необхідно розмістити два відкладених ордери. Buy Stop вище максимуму і Sell Stop нижче мінімуму. Стоп-лосс розміщується на протилежному боці діапазону. Take Profit дорівнює подвійному ризику. Фіксований лот 0,1. Закрити всі угоди в кінці торгового дня. І ця програма повинна компілюватися в MetaEditor без помилок і бути готовою до запуску стратегії тестер. А зараз подивимось, що ми отримали. Тут я прискорив відео у 10 разів. У цей час чат думає, аналізує контекст, робить чернетки і приймає черговість рішень. Нарешті він сформував попередні думки, трохи переписав завдання, щоб краще його розуміти, і продовжує далі працювати. І ось, нарешті, код створено. А далі чат починає розповідати, як саме працює його код. Навіть якщо ми використовуємо помічника Ші, завжди потрібно розуміти, як працює ця програма. Тому що це ваші гроші. Я навмисно залишаю швидкість на одиниці, щоб ви бачили весь діалог. Саме цікаве, що деякі моменти чат проробив самостійно, навіть те, що я не просив, або те, що я пропустив. Ну що, а тепер друга частина. Обіцянка. Я прямо спросив чата, це точно прибутковий робот? Чи можу я ставити його на живий рахунок? І саме це його відповідь, вона дуже цікава. Ну що ж, думає. І ось цікава і дуже чесна відповідь. Це прибуткова стратегія? Ні, і ніхто не знає. Я повинен запускати на живому ринку? Ні. Далі чат розповідає про цю стратегію. Пробій сесійного діапазону на золоті – це реальний ринковий паттерн. Він працює тому, що азійська сесія зазвичай малоліквідна і схильна повертатися до середнього, а відкриття Лондона приносить різкий стрибок обсягів. Далі чат наголошує, що витрати домінують, і головне – це спред. Також, можливо, прийдеться платити комісію. І чат рекомендує спочатку взяти середню ширину діапазону, зміщення входу та реалістичну вартість входу і обчислити, який коефіцієнт виграшу нам потрібен, щоб вийти на беззбитковість. Далі чат рекомендує запуск. Як проводити запуск? Шлях такий. Запуск на демо-рахунку, щоб підтвердити модель зі спредом. Потім мінімальний розмір з реальними грошима. І тільки після підтвердження масштабування на живому рахунку. Взагалі чат все докладно та правильно описав. Також він дав застереження по запуску на реальних грошах.
переносимо код у торговий термінал. Наш код зараз показаний у правій стороні чату. Переходимо у список, що випадає, і обираємо Downloads. Файл завантажений на наш комп'ютер. Тепер я згортаю всі вікна і відкриваю термінал. Термінал запускається, і саме з цього терміналу я запускаю редактор коду. Таким чином, я відкрию саме той редактор коду, котрий прив'язаний к терміналу. Наступний крок – відкриваю папку з експертами в проводнику Windows. Переходжу в папку Downloads і вирізаю наш код, котрий зробив Ши. Тепер вставляю в папку службову з експертами. І наш редактор тепер бачить цей код. Тепер його можна компілювати і приводити в порядок. В даному случаю я використовую розчистку. Так, код трохи поправився, і тепер я можу його скомпілювати. Дивлюся в службове вікно внизу. 0 помилок. І ось тут зупиняється більшість. Скомпілювалося, значить готове. Ні. 0 помилок означає рівно одне. Синтаксис правильний. Компілятор не знає, що таке сесія, спред і час сервера. Він не читав списку ризиків, які ми щойно бачили. Він тільки перевірив крапки з комою. Тому дивимось у коді самі, що з того списку справді всередині. ICO є. Другий ордер знімається, коли спрацював перший. Мінімальна дистанція від ринку перевіряється, інакше золото відкидає ордери з помилкою. Діапазон рахується за завершеними барами. 7 година у вікно не входить. А тепер те, чого немає. Кінець дня 23:45 вписано числом. Тобто в коді лишилось припущення, яке ніхто не перевіряв. Насправді, це майже завжди спрацьовує, але дійсно у свого брокера треба це перевіряти. І головне, жодна з цих речей не вирішується читанням коду. Вони вирішуються тестером. Ну що ж, я попросив створити прибутковий робот. Отримав код, який компілюється, і наче все по списку. Тепер у тестері я можу перевірити, як це працює. Але це поки що тестер без візуального режиму. А вже ж треба включати і візуальний режим, щоб зробити більш точну перевірку. Але вже я бачу кінцевий результат. І ви теж бачите, чудо не получилось. Все як завжди. Ну що ж, це був гарний опит, і я не бачу сенсу переганяти весь код у лабораторії і перевіряти її на цифри. І тому це буде таке просте відео, як я запросив код у Ші і що отримав, і сам процес.
запрос, перенос коду у термінал, компіляція, запуск, тестування. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!